Російські окупанти цинічно і без сентиментів обстрілюють наші мирні будівлі. Глядя високо, здаліка є бачно. І похуй, то що мирні жителі нам. Відверто зізнаються вони. Промиті пропагандою мізки рашистів влили нову порцію нісенітниці, нібито в кожній багатоповерхівці цілі поверхи забиті кулеметниками, гранатометниками, на верхніх щаблях сидять снайпери, а на дахах – протитанкова зброя, потужні ракетні установки і джавеліни. Загарбники виправдовують розстріл мирних мешканців досить оригінально. Путін дав їм час, нахуй. Сібати, вони не сібались, нахуй. Тобто, за версією окупантів, українці винні в тому, що живуть в своїх квартирах. Так, ми живемо в своїх будинках, ми живемо в своїй країні. І вам, російським окупантам, тут не місце. Якщо ви не підете геть, то навіки залишитесь в нашій землі. А ті, хто виживе, будуть розповідати казки про озброєні до зубів українські багатоповерхівки на суді в Гаазі. Перемога буде за Україною. Слава Україні! Із гори прям нахуй начали хуярить пятиэтажку. Всю розхуячили нахуй. Думав, там что-то разведка сказала, типа там этот нахуй. Типа пятиэтажки, ну высотки есть там. Город большой. Получается, первый этаж сидят нахуй эти, мирные жители. Второй этаж нахуй пулеметчики нахуй, гранатометчики. Третий этаж опять нахуй мирные жители нахуй. Четвертый этаж опять нахуй эти стрелки снайперы нахуй. И на вот самых, ну, на крыше сидят нахуй эти, противотанковые орудия, всякая хуйня, ебать, там, ПТУРы, нахуй, джавелины, нахуй, такая вот хуйня. И они вот с мирными жителями прикрываются, ну, сказали заебашить эту, блядь, высотку, сказали, надо будет сдалека хуярить, нахуй. Взяли высотку, там, сдалека ебашить, нахуй. И похуй, то, что мирные жители, нахуй. Путин дал им время, нахуй. Сибаться, они не сибались, нахуй. У меня сорубочка будет там, нахуй. Негров валить будет, да, блядь? Да. А потом куда? В сторону Киева будете? Да, надо будет там его взять, нахуй. Их будете хуярить, потому что. Да. А, хули делать, ну и чего.